Президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Ангела Меркель закликали здійснити обмін заручниками на Донбасі та звільнити політичних бранців до кінця року. Про це йдеться у спільній заяві, розміщеній на сайті уряду ФРН. Напередодні після зустрічі з Петром Порошенком у Парижі лідери ЄС також засудили влаштовані на окупованій території Донбасу псевдовибори. Макрон та Меркель наголосили, незаконні вибори суперечать мінським домовленостям і декларації прав держав Нормандської четвірки, серед яких і Росія. Проведення фейкових виборів засудили й у НАТО. В альянсі вкотре наголосили, що підтримують суверенітет і територіальну цілісність України, закликали Росію вивести свої війська з окупованих районів та припинити всіляку підтримку проросійських бойовиків. З критичною заявою також виступив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Так званим республікам немає місця у Мінських угодах. Вони є нелегітимними органами, які існують за військової підтримки Росії, зазначив дипломат.